оця територія. Середина ліщини, а з двох сторін буде ялиночками. За словами ініціаторки закладання паркової зони, старости Лишинського старостату Валентини Базилюк, участь у висадці саджанців взяли 50 осіб. Це наша громада, нашого старостату і люди села Черепова, небайдужі люди до долі України та до воїнів, до своїх захисників. Тут і є люди, які приїхали також переселенці, як ми їх називаємо, ну із інших старостатів. Мешканка села Черепова Людмила Глуханець каже, що зараз місце поблизу їхнього клубу не впізнати. Тут раніше було такі зарослі, що страшне, не видно було ні клуба, нікуди. Вичистили, вчора прийшов трактор, загорнули. Олена, села Давидківці. Ми приїхали сьогодні посадити тут деревцята в честь загиблих воїнів за нашу Україну і почтити так пам'ять наших хлопців. Олександр садить сосну. Це садимо зараз сосну, тоді будемо садити ліщину, дуб і все остальне. Допомагає у висадці паркової зони настоятель храму в селі Іванківці Андрій Беринда. 5 років тому в Лишині так само була висаджувалася алея Героїв Небесної Сотні. Це таке був перший раз. Ми там також приймали участь. Ніна Філоненка, села Водички, розповідає, що не могла залишитись осторонь закладання паркової зони на честь воїнів російсько-української війни. Про наших воїнів завжди повинна бути світла і ясна, і люди повинні пам'ятати, що які люди загинули за нашу перемогу, за наше добро, за нашу Україну. Ну, я вирішила з сім'єю прийняти участь. Борис Федорович ходить поміж майбутніми алеями і дає поради, як правильно саджати дерева. Правильно садовити дерево, покривати корінь і розкалачувати землю, щоб вона взялася на корінь, ухватилася. Переселенець Чернігова Сергій носить воду для поливу саджанців. Дружина домовилася, я навіть не знаю, скажімо, як це відбувалося. Зутра запропонувала мені поїхати дерева садити, я кажу, да, поїхали. Наталя приїхала на висадку дерев з Хмельницького. Посадка дерев – це та справа, яка дає нам роботу на перспективу. Не буде нас, а дерева будуть квітнути, будуть прилітати пташки, дарувати добро, мир і перемогу. Кожен робить якусь роботу. Хтось копає лунки, хтось розкладає дерева, хтось прикопує. Люди, які в тому розуміються, роблять санітарну обрізку відразу. При вході до паркової зони на пагорбі Валентина Базилюк планує встановити влітку 4-метровий хрест з тризубом. Борця за волю України в російсько-українській війні 2014-2022 роки. І все. І війна в цьому році має завершитися. І Україна понад усе. І слава Україні! Героям слава! Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.